Ви їх чуєте, але ніколи не бачите. Здогадалися, хто це? Радіопрацівники. Сьогодні у Всесвітній день радіо ми не тільки поспілкуємося з ними, а ще й дізнаємося головні секрети виробництва. Уже майже 92 роки функціонує Миколаївське радіо. Позаду незліченна кількість випусків новин, прямих ефірів, а також цікавих гостей. Цей місцевий засіб інформації є одним з найбільш оперативних у Миколаєві, а також лунає у місті Первомайськ. Редакторка Тетяна Бакоцька вважає свою роботу корисною і цікавою. Для мене робота на радіо – це в тому числі можливість постійно розвиватися. Я часто беру участь у різних тренінгах, навчальних програмах для журналістів. І для мене це можливість спілкуватися і з професіоналами своєї справи. Також я мала можливість побувати у радіостудіях і спостерігати за тим, як працюють журналісти в різних країнах світу, наприклад, у польському місті Ольштин, у польському місті Жешув, в Естонії, в місті Талін, а також в Брюсселі. Команда Миколаївського радіо має свою аудиторію і працює для неї. Жодного неправильного руху, жодного права на помилку. В апаратні за ефіром пильнує досвідчена звукорежисерка Олена Кисляк. Я звукорежисер радіо Миколаїв ФМ. Я вважаю свою роботу дуже цікавою, я її люблю. Я работаю на радіо вже більше 25 років, ще коли починалась з радіо Миколаїв на середніх хвилях. Приходять редактора, ми з ними підбираємо музику, монтуємо вместе, совміщаємо. Звуки разнообразные, это интересно. И еще у нас есть проект такой, как мы делаем аудиокниги. Щодня слухачі чують в ефірі голос радіоведучих, але можуть тільки уявити, як вони виглядають. А сьогодні ведучу Галину Івашову можна побачити. Бодай більше, вона поділиться з вами не новинами Миколаївщини, а враженнями від своєї роботи. Я на радіо потрапила 8 років тому, я дуже щаслива, я обожнюю свою роботу. Ну, особливий драйв – це безумовно прокидатися о 4-й ранку. Але всі ці такі, знаєте, незручності, вони перекриваються спілкуванням із гостями ранкової студії. Це така цікава, креативна молодь, національні меншини, тобто все, що відбувається в нашому місті, все, що цікаво, все, що хвилює миколаївців і мешканців області, все в нас, будь ласка, вмикайте, слухайте. Працюємо для вас з задоволенням. Локальне радіо має багато історію, проте в команди також чимало амбіцій. Найбільше наше досягнення – це вихід на FM-радіо, тому що ми дуже давно цього хотіли, ми дуже довго цього добивалися, брали разів, мабуть, 6, то й 7 брали участь у конкурсах на FM-частоту. І ось тільки із створенням Суспільного радіо нам все-таки вдалося отримати ліцензію на FM-мовлення. Наше найголовніше завдання – щоб в наступні роки нас чула уся Миколаївська область. Активна та цілеспрямована миколаївська команда не збирається спинятися. Місцева FM-станція продовжує розвиватися. І про це дбає низка фахівців, які протягом багатьох років радують свою аудиторію.